Привіт, малята! Привіт, друзі! Сьогодні ми також зібралися на чудесному каналі розповідати вам дуже багато цікавих речей. Тож, Карино, ми готові? Так. Розкажи мені, будь ласка, що ти знаєш про письменність? Що це таке в твоєму розумінні? Це, наприклад, якийсь твір написаний, це, наприклад, вірш, усе, що написано. Тобто писемність в твоєму розумінні – це те, що все створюється, власне, чимось, якоюсь писаниною. Так. А сама ти писати полюбляєш? У нас у школі дуже багато задають, але я не дуже полюбляю. А як взагалі там писати, якщо не в школі, щось там вдома, власне, якийсь там віршик або якісь там нотатки, або в щоденничок щось там записати? Так, полюбляю. Полюбляєш? Так. А що взагалом пишеш, вірші? Не дуже. А надаєш перевагу ти яким гаджетам, щоб записувати, там, зошит та ручка, чи, можливо, краще ноутбук, там, електронів? Зошит та ручка. Зошит та ручка ти вважаєш краще. А чому? Так. Я вважаю це кращим. Дивись, я коли б ще писала, ще навчалась у школі, та навіть і зараз ще навчаюся, і взагалі пишу часто, а більш надаю перевагу таким засобам, як комп'ютер. Тобто ти пишеш, там друкуєш, і в тебе воно все там виходить дуже гарно. І ніяких мозолів на пальцях. А чому ти от так вважаєш, що писати там ручкою краще? Тому що в тебе може розвиватися почерк, дуже гарно, щоб він став. А за комп'ютером ти ухудшаєш зріння. Це я з тобою згодна, звичайно, так, оскільки почерк у мене не дуже такий гарний, а в тебе як почерк? Мені подобається. Головне, щоб тобі подобається, бо мій почерк мені взагалі не подобається, і не тільки мені він не подобається, всім він не подобається. Кажуть, що тобі треба було на фармацевта йти. А до речі, як ти вважаєш, у фармацевтів, чому такий взагалі жахливий почерк? Я вважаю, що вони, напевно, дуже багато записували та дуже швидко. І не дуже старалися. Напевно, це їм треба було, так? Щоб швидко щось записати, якісь там рецепти, бо що їм дуже треба було так ретельно все швидко і квапливо писати, і тому такий почерк. Це все зрозуміло. А як ти вважаєш, є такий день писемності? А взагалі, на що він існує? Щоб всі люди в цей день збиралися разом і писали щось, чи на що він треба? Ні, я думаю, що цей день создан, щоб, наприклад, прочитати якийсь твір дуже звісних авторів. Або ознайомитися з якоюсь теж творчістю, так, письменників якихось. А ти сама полюбляєш читати? Так. А кого саме? Я Тараса Шевченка дуже полюбляю. Ой, круто. А який з його творів тобі найбільше подобається? Мені дуже сподобався вірш «Мені 13 минало». А зможеш зараз його переказати? Я знаю, що цей вірш усі вчать, просто всі учні вивчають в школі. Зараз ти його згадати зможеш? Ні, я дуже боюся. Нічого страшного, ми всі його дуже пам'ятаємо, але всі творчі Шевченка, напевно, дуже таки характерні для української літератури. Так. І його письменність, його взагалі всі твори дуже таки популярні. А ще кого читаєш? Закордонних читаєш когось? Ні, більше українських письменників. Це дуже прикольно. А тепер ми вже забалакались і про письменників, і про писемність. А зараз я вам пропоную подивитися, що наші маленькі чомусики думають про письменство. Письменність – це коли люди пишуть. Украинская письменность нужна для того, чтобы люди знали, кем гордиться, умели писать, читать и писали только красивые слова на заборах, а не всякую гадость. Украинская письменность – это для того, чтобы люди могли помнить на будущее о писателе. День украинской письменности – это такой конкурс, в котором людям дают задания, и они что-то пишут, правильно пишут. И чтобы люди писали, чтобы всем нужно читать, чтобы читать могли все люди. Чтобы научиться людям грамотности, правильно писать, без ошибок. Письменность. Что писать? Каринко,
Я знаю, що тобі подобається такий вид спорту, як альфа-гравіті, так, якщо я не помиляюся. От ти не боїшся висоти, виявляється, там в повітрі можеш робити різні там чудернацькі там фігури, так? А як щодо якихось інших таких подібних видів спорту, наприклад, там стрибків з парашутом? Чи погодилася б ти стрибнути з парашута і чому? Ні, мені дуже страшно. А чому страшно? Що тут боятися? Чи там немає якоїсь певної страховки? Я дуже хвилююся. А щось ти чула про парашутний спорт взагалі? Що це за спорт такий? Навіщо потрібен парашутний спорт? І чи взагалі це є спортом? От бачиш, у мене до тебе аж купа питань. Як ти думаєш? Я вважаю, що це є спортом, це дуже екстремальний спорт. Та ще я знаю, що людина, яка пригає з парашута, може скинути 2 кілограми. А я боюся запитати, яким саме способом вона просто втрачає вагу через... Можливо, вона перехвилюється? Так. Чи як ти думаєш? Чи, можливо, щось інше? Я просто думаю, як можна... парашутний спорт, він дійсно це спорт, це екстремальний вид спорту, так? Чи як ти думаєш, є ризик розбитися взагалі людини і таким страшним видом спорту? Я вважаю, що є ризик розбитися. Якщо ти на парашуті стрибаєш, і взагалі це дуже страшно. Якщо це парашутний спорт, він і власне і требує якогось такого адреналіну. Да. Але все ж таки дуже багато людей, вони погоджуються і стрибають дуже таки благополучно вдало. Головне, щоб не розбитися, треба вибирати таку місцевість, щоб, як ти думаєш, не розбитися, так? Так. Яка це може бути місцевість? Це точно не гори. А якась більш там пустеля? Так. Або ще якийсь пісок, або вода? А плавати ти вмієш? Так. Тоді парашутний спорт, можливо, тобі в майбутньому стане у нагоді, якщо ти наважишся на такий екстремальний вигляд спорту. А ще повернемося до спалювання кілограмів, ти говориш. А чому, як ти думаєш, за рахунок, летить людина, вона ж нічого не робить, так? Вона просто летить у повітрі. Як спалюються калорії? Тому що людина дуже хвилюється, і цим, напевно, вона збрасує кілограми. Від переживань. Так можна і, я не знаю, і просто в літаку летіти і хвилюватися, там, чи просто на землі сидіти, хвилюватися. А парашутний спорт, виявляється, бачите, також спалює калорії. Тож, я сподіваюся, тобі далі нікуди там худнути. Але все-таки парашутний спорт, можливо, і займешся. А зараз я пропоную вам переглянути такі цікаві факти про цей вид спорту, як парашутний. Стрибки з парашутом вважаються дуже екстремальним видом спорту. Багато хто думає, що смертність в парашутному спорті просто зашкалює. Насправді, імовірність розбитися на смерть становить всього 0,25%. Виявляється, перший проєкт парашута створив Леонардо да Вінчі. Першим зробив успішний стрибок з пристроєм, виготовленим за кресленням великого винахідника, англієць Андріан Ніколас. Якщо людина хоче стрибнути з парашутом, то її вага повинна знаходитися в межах від 40 до 95 кілограмів. Найстарішою людиною, яка здійснила стрибок з парашутом, є 97-річний англієць Джордж Мойзе. У свій день народження він стрибнув з висоти 3 кілометри. Коли людина стрибає з парашутом, вона не може розмовляти, перебуваючи у вільному падінні. Так що численні голівудські бойовики, де герої-парашутисти спокійно розмовляють під час стрибка, не відповідають дійсності. Якщо ваше захоплення парашутним спортом не поділяють друзі і рідні, не біда. У повітря завжди можна взяти свого собачку, навіть якщо він цього не хоче. Відважний мопс по кличці Отіс супроводжував господаря протягом 10 років і зробив цілих 64 стрибки. Виявляється, нічого такого і страшного немає у парашутному спорті. Кирино, а ти б зі своїми цуциками стрибнула б з парашуту? Так. Що, нагадай, до речі, хто в тебе за цуцики, які породи? У мене лабрадор та йоркширський тер'єр. Тим паче, такі породисті собачки, як ти б з ними стрибнула? Так. От з ними, напевно, було б не так страшно. А скажи, будь ласка, от знаю, що ти тварин полюбляєш. А як ти ставишся до безхвостих тварин? Точніше, до таких пород безхвостих тварин? Я таких тварин не дуже полюбляю. А чому? Я вважаю, у них чогось не вистачає. Вони не повноцінні тварини і за те, що відсутній хвіст. А як ти ставишся до кішок? От, власне, коти, начебто, такі граційні, там, граціозні кицьки, так? Вони мають там бути гарними, розкішними, там, з шерстю і тим паче з хвостом. А без хвості кішки?
У мого дідуся є така кішка, але мені вона не дуже полюбляється. Це якась породиста кішка, власне, без хвоста, чи проста кицька? Це проста кицька. А що в неї трапилося з хвостиком? Коли вона була маленька, її відкусили хвіст. Та ти що, і вона стала такою породистою кицькою, без хвостою, виявляється. А ти знаєш, що є дуже таки багато порід кицьок саме без хвостих? І сьогодні ми поговоримо про одну з таких кішок без хвостик, як менська безхвоста кішка. Ну і далі давайте подивимося, що це за порода кицяк. Уявляєте, в природі існують кішки без хвостів. Так-так, саме без хвостів. І називається ця порода менська безхвоста. А ще кішки менської породи плюшеві на дотик. Їх шерсть можна порівняти з кролячою. І порівняння посилюється, якщо подивитися на рухи менкса. Ці тваринки не ходять і не бігають, а пересуваються стрибками. Кажуть, що безхвості кошенята служили щуроловами на піратських кораблях. Кішка-піратка зберегла деякі корабельні знавички, втім, деякі і втратила. Так, наприклад, вона здатна зловити мишку або пташку і покласти здобич до ліжка пірата Флінта, тобто господаря, звичайно. Але зате менська кішка зовсім не вміє лазити по деревах. Ну ось, власне, на сьогодні ми дізналися дуже багато таких цікавих фактів. Так, Карина? Так. Що тепер нас чекає далі? А далі у нас мультфільм. Ну, власне, глядачі, ми прощаємося з вами. Далі вас чекає мультик. До наступних зустрічей! Бувайте!